Як там, Андрійко, які у нас бої? Пулеметні бої? Так, да, пулеметні. Не зупиняється тільки на стрілку? Не підлазять, в нічну пору дуби. І так, є в нас тепловізійні прилади нічного бачення. Просто наші піхотинці славні спостерігають їх. Відповідно, цей прилад і відповідно відкривають вогонь на ураження. Дельта, я Боді на прийом. Вернулись назад, шукає заряд, повертається, скидає. Сімай, які вони використовують? Ну, якщо спостерігає. Він теж він не буде зависати там на хвилин 5, чекати поки його. Підлазять, прострілюють, кошмарять. І потім дивляться по ситуації і можуть ще підлізти. Але ми теж стараємося їх максимально підпустити. Для того, щоб було більш прицільний вистріл. Тримаємо нормально. Нас стріляють, ми стріляємо. Бувають такі дні, що тяжко, буває, що не тяжко. Ну, на позитиві тримаємо, Сашу. Типа на своїх там півку стріляли, чи щось на нас. Як ви отримуєте? The guys give some video, but not so fresh. Наша робота полягає в тому, що, ну, як бачимо техніку, овсянка, колесна, ворожа, люба. Побачили ціль, спрацювали, од'їхали. Я вам скинув. Скинув, так? Зараз ще пошукаю.